На кінологічному полігоні інспекторка Інна разом із молодим песиком на прізвисько Ункас. Собаці рік, і він породи голландська вівчарка. Заняття просто небо кожного дня. Ласощі від вчителя обов'язкові. Кінологиня розказує, працює з такою породою вперше, бо в Україні таких собак геть мало. Перше, звичайно, боявся. Зараз у нас етап соціалізації, звикаємо один до одного. В принципі, нам подобається один з одним. З такою породою вперше, цікаво, вони активні, жваві. А протирувальний предмет у нього, взагалі це для нього, краще, ніж сам корм. Скоріше за все, буде в нас наркотичні засоби шукати. Будемо привчати, а портировка в нього вже присутня, просто будемо прикладати вже самі запахи. Виплюнь. Саме так пройшло знайомство з бельгійською вівчаркою, півторарічним песиком Малінуа Джоши. Він облюбував зелений вітрозахист мікрофона CBN, тож рішуче взявся ним посмакувати. Собака середнього розміру, атлетичної худорлявої статури, короткошерстна. Вже зовсім скоро пес розпочне службу. Буде залучений він, скоріш за все, до пошуку людей та територій. Це досить гарна порода, вона і красива, і вумна, і проявляє ум у своїх здібностях. На даний час він ще шкіпітливий такий, молодий пес, який ще тільки, бачите, хоче схватити ваш мікрофон, також щось сказати. Три нові собаки – порід бельгійська вівчарка, Малінуа, Мехілар і голландська вівчарка – до України приїхали з Нідерландів тиждень тому. Від народження їх готували саме для нашої країни. Ці песики – так звані Green Dogs, соціалізовані та передані до кінологічного центру безоплатно фондом Бафата. Це благодійна допомога. Цей фонд по своїм можливостям допомагає обороноздатності державі, наскільки мені відомо, допомагає військовим, допомагає поліції і загалом Україні. Цим собакам від року до півтора вони знаходяться на кінологічному центрі, тому що тут вони будуть проходити свою подальшу службу. Ці собаки не поставлені на запахи, як кажуть кінологи, але в них дуже шалено розвинута реакція до пошуку, вони контактні до людей. Вони досить молоді, тому кінологи будуть ставити їх за різними напрямками. І це допоможе досить швидко поставити їх за цими напрямками. Я так собі думаю, що це буде напрямок пошук трупів і людських залишків, це буде напрямок пошук наркотичних речовин і пошук вибухових речовин, пристроїв та зброї. Допоміг у перевезенні чудових песиків Матіас Вінкен-Йохан – волонтер, інструктор-кінолог з Німеччини. Чоловік багато часу провів в нашій країні після повномасштабного вторгнення Росії. Возив гуманітарну допомогу на так звану лінію вогню. Коли нещодавно йому зателефонував Артем Матвєєв з проханням допомогти в перевезенні чотирилапих зі Львова до Кропивницького, Матіас одразу погодився. Артем подзвонив, сказав, що є питання з доставкою песиків зі Львова до Кропивницького. І запитав, чи не погодився я йому допомогти. Я сказав, що без проблем. Звичайно, я тобі допоможу. За свій кошт на своїй машині, в якій є вольєри, та інша амуніція для песиків. Пан Матіас привіз чотирилапих до Кропивницького. Дуже багато амуніції йшло з цими собаками. І не так просто в автомобілі Renault Docker було перевезти трьох собак. Для військовослужбовців, для поліції собака – це не просто собака. Це твій друг, партнер, напарник, і дуже часто вона може захистити тебе. Врятувати твоє життя, тому і тренувати треба відповідним чином. Головний посил – це не просто домашня собачка, це друг, напарник і колега. Тротил, порох, ексоген та пластит. В холодильнику фахівці зберігають сучасні зразки запахів вибухонебезпечних речовин. Вони ідентичні на 100% до справжніх, самі по собі безпечні. Напитують такими речовинами рушнички та мішечки. Потім їх використовують у випробуваннях на навчанні песиків. Собака Матіаса – шеф, а також місцева знаменитість Шері – знайшли хованку з першого разу. У
кінологічному центрі Кропивницького вже є 21 службова собака. Серед них німецькі та бельгійські вівчарки, малінуа, є й інші породи. Усі ці собаки за своїми природними даними та характеристиками можуть бути використані у службовій діяльності. А от нові песики зовсім скоро поїдуть на розмінування територій.